7 годину у нас сьогодні було 169 повідомлень події порушення виборчого законодавства. З них внаслідок розгляду цих повідомлень порушено 11 кримінальних проваджень, 8 повідомлень приєднано до кримінальних проваджень, 63 повідомлення списано до справи. За належністю направлено 22 повідомлення. Рішення не прийнято в залишку у 8, це станом на 7 годину. А ще складено загалом 55 адміністративних протоколів. З цих повідомлень, що було в день тиші, у нас було 21 повідомлення, за наслідками яких ми порушили одне кримінальне провадження. Значить, складено 3 адміністративних протоколи, ще велика кількість, це 15 невирішених залишається. У зв'язку з тим, що більшість працівників поліції на виборчих дільницях, і вони будуть вирішені на протязі доби 2-3. Станом на 25 число, на ранок, нас функціонує 59 ТВК, значить, загалом під охорону всі ТВК взяті, 1182 ДВК, також завезено бюлеті, взяті під охорону поліцейськими, 1238 працівників поліції забезпечують їх охорону загалом. На ранок ми на 8 годину, 8:30 ми фіксували у своїх каналах три факти запізнення відкриття дільничних виборчих комісій по місту Тернополю, 133, 165, 115, які були відкриті пізніше, відповідно 8:22, 8:10, 8:13. Були технічні питання з документацією, і по Гусятину також 269, 261, також пізніше були відкриті відповідно 8:25, 8:17.